Моя хороша дівчинка. Зараз ось я її замотаю в одіялко. Де моя маленька? І ми назад поїдемо. І ми назад поїдемо. Туди нам жіночка допомогла. Вона знає Тару. Це Тару, цю дівчинку звати, нашу собачку. Вона її знає. Жіночка пішла по справах і ми зараз з Тарою поїдемо на таксі удвох. Де, маленька? Справимося, моя хороша. Полеж, поки я тобі вкусняшки куплю. Зараз ще таблеточки тобі дам. Моя маленька. Да, друзі, серцева недостатність, це так, як і в каштанчика. Старіють собачки і в них серцева недостатність. Ой. Ну, зараз моя маленька, зараз ось приїде таксі. Ось, замотаю її в одіялко. Де моя маленька? Зараз, друзі. Щиро дякуємо всім за допомогу, за підтримку. Всім щиро дякуємо, друзі. Пані Крістіночці дякуємо. Вона ніколи не залишає нас у біді. Щиро дякуємо. Маленька. Так приємно, що в нас є справжні друзі, да, Тарочка? Хороша дівчинка. Зараз справимося з тобою.